Mr. President. Mr. Gross, good nice to see you again. Nice to see you again. How are you? Very good. And you, sir? I'm okay, thank you so much. Excellent, excellent. You know, my deputies for safety, Madame Roa, Mr. Paro, and the Chief of Cabinet. Thank you very much. Nice to meet you. Thank you. Excellent. Все, щоб директор повернувся на повернув, було звільнене, повернувся на своє робоче. Президент Російської Федерації підписав указ і зобов'язав передати Запорізьку. Мені здається, що суспільство дуже сильно чекає на це засудження. То повинні бути кроки, щоб і президент Російської Федерації зробив кроки назад. Не наше суспільство, ні Європа. Ми б хотіли, щоб ми були б гарантами цієї електрики, особливо звичайно небезпечно. Поки що не вирішено, мені здається, головне питання щодо бачити. І ще раз дякую за те, що ваша особиста присутність сьогодні в Києві говорить. We are presented with what the French call a fait accompli. This is not the case. This cannot be recognized. When Norwegians have to abide by their clearance in terms of access. But the important things which I think helps us with Ukraine, the United Nations passed a resolution, territorial